Цього року ювелірний дім «Сова» відзначає 23-ю річницю заснування. Бренд відомий своїм сучасним дизайном, колабораціями з дизайнерами, артистами, а з недавнього часу із українським анімаційним фільмом. На сьогодні в Україні працює 44 магазинів, а в компанії працюють більш ніж 550 фахівців. З початку повномасштабного вторгнення бренд активно працює з благодійними фондами, фандрейзинговою платформою United24 та допомагає наближати нашу перемогу. Компанія, що створила бренд «Сова» на ювелірному ринку з 2000 року. Спочатку це була така компанія, яка займалася дистриб'юцією, продажем ювелірних виробів, які були орієнтовані на класичний дизайн. Поступово ми відчули, і це вже, мабуть, назріло, а ще проаналізували ринок, що потрібно виділятися чимось. І тому ми вирішили зробити такий кейс, він виявився успішним, де ювелірні вироби будуть мати сучасний дизайн. У 2014 році ми відкрили перший монобутік «Сова» в столичному ТРЦ «Гулівер». В тому ж році ми презентували першу колекцію «Мегаполіс», яка по-справжньому стала класикою «Сова». Вона і зараз у нас дуже успішна, і ми періодично доповнюємо її новими моделями, які одразу стають фаворитами клієнтів бренду. Відвідуючи виставки, ми тримаємо руку на пульсі, коли змінюється якийсь тренд світовий. Інколи навіть створюємо свій. Один з найскладніших моментів – це поєднати ідею з технічною складовою. Тому не завжди ідея, скажімо, перетворюється в життя, тому що є обмеження в виробництві, але наші фахівці вони роблять неможливе. Вони намагаються всі наші забаганки, всі забаганки наших співробітників, всі ідеї втілити в ювелірні вироби. Дизайн ювелірних прикрас, він такий, знаєте, намалювати можна все, що завгодно. А ось коли ці мікрони починаємо міряти, це вже не просто. Це реалізувати від ескіза до реалізації. Це така важка, інтелектуальна, непроста робота. І от це те, що вдається команді робити. В процесі створення колекції все починається з завдання. Воно може бути обширним, а може бути вільним. Тобто є певні параметри, які вже задаються при створенні колекції. Потім я можу надихатись чимось. Це може бути і архітектура, і природа. Я дуже люблю аромати. Часто, коли я, наприклад, не можу знайти в референсах те, що я просто сідаю і малюю, і вже в процесі малювання виникають якісь ідеї, якісь рішення. Це пошук якогось ритму, ліній, плавності. Такого, наприклад, колекція з калиною. Я вирішила обіграти саме такими плавними завитками, додати їй якоїсь гармонії. Мені дуже приємно, коли мій задум втілений, реалізований, і він приносить задоволення, подобається оточуючим. В процесі створення ескізів я наперед продумую, як це буде технічно виконуватися вже в матеріалі. А ми ще потім на етапі 3D-моделювання разом консультуємося, підключаємо технологів і разом пропрацьовуємо моделі. Коли з'являється нова колекція, спочатку художник свої ідеї малює, потім затверджуються ці ескізи, і вони переходять до нас, в нашу команду, в роботу. По цим ескізам ми розробляємо далі 3D-моделі. На цьому етапі створюється діджитал-версія прикраси з урахуванням дизайну, технічних можливостей і фізичних характеристик. Завантажується 3D-файл у цей принтер. З його допомогою створюють конструкцію, які в майстерні називаються ялинки. На одній основі збирається кілька прикрас. Готові воскові фігури відправляються на ливарну ділянку, де вони перетворюються в латунні. І вже потім їх віддають на обробку майстру по металу. «Сова» дозволяє професійно розвиватися. Прийшовши сюди просто учнем,
можна за декілька років стати начальником відділу або дуже кваліфікованим співробітником. Мені подобається бачити результати своєї роботи. Дуже цікаво, коли ти їдеш в метро, гуляєш по вулиці і бачиш в людей прикрасу, яку ти сидів, розробляв цю 3D-модель, і потім ти бачиш її вживу, і як вона гарно виглядає на людях. Ювелір-монтувальник – це людина, яка монтує з деталей. Монтують – це збирають. З певних деталей збирають певні вироби. Вироби складаються з деталей. Сережки можуть складатися з основної частини, яка застібує сережку, і, припустимо, підвісна частина. Завдання монтувальника – це все зібрати. Коли ти отримуєш щось вперше в роботу, спочатку воно здається важко. Але правильний монтувальник має інший підхід. Він шукає, як собі полегшити роботу. І коли таких сережок, припустимо, виробляється певна кількість виробів, він це робитиме краще і швидше. В компанії я працюю з 2010 року. Це, грубо кажучи, 13 років. Змінилось багато. Компанія розвивається, в нас дуже багато нових технологій, нових інструментів, нового обладнання, з котрим працювати стає цікавіше. Через це з'являється більше можливостей. До нас вироби потрапляють з різних етапів, такі як шліфування, потім крутять в барабані, щоб прибрати сліди від наждака, а потім на полірування, коли ми надаємо вже ідеального блиску виробу, щоб він вже мав кінцевий результат, він блистить, він грає на сонці, в ньому немає дефектів. Людина вже може його надягати і носити. Полірування – це ручна робота, шліфування, монтировка, закріпка, поліровка, емалювання – це все роблять руки. Взагалі найкращий інструмент – це зір, пальці, тобто мишечна пам'ять, я б сказала, тому що кожен виріб треба по-різному підносити до інструмента. І совість. Так, я люблю свою роботу на 100%. Я люблю полірування. Я навіть не знаю, якби щось починати інше. Ні. От чомусь мені полірування, мені підходить. Сова – це трендсеттер, це бренд, який створює тренди, а не слідує їм. При розробці дизайну ювелірних прикрас ми експериментуємо з формами. От, наприклад, у нас є квадратні каблучки, які прям мега популярні. Колекція Бріз, де були використані перламутри ще до того, як вони стали популярними. У нас є колаборація з Літковською, де ми надали малахіту нового звучання. Наша колаборація з Літковською вийшла у 2019 році. Я вважаю, що Ліля, мабуть, одна з найталановитіших українських дизайнерів сучасності. І ми були дуже раді, коли вона до нас звернулася, щоб зробити з нами колаборацію. Ювелірні колекції – це не якась така короткострокова історія, тому що дуже багато зусиль потрібно вкласти в те, щоб розробити колекцію і колаборацію. Ми все переосмислюємо і розуміємо цю специфіку ювелірного мистецтва і як зробити цю прикрасу актуальною через роки. Історія з Літковська – це історія про довгострокову актуальність прикрас. З кожним роком інтерес до прикраси Літковської тільки зростає. Це ознака майстерності дизайнера. У нас були колаборації з Лейком Марсала, відбулася у 2014 році. І це був такий перший досвід, але уявіть, пройшло вже 9 років, але ці прикраси досі продаються у мережі, вони супер успішні, вони в хітах продажів і досі. Тобто це дуже крута історія, яка тягнеться через роки. Проєкт з Мавкою
ми планували досить довго, мінімум 2 роки. Мабуть, найпростішою задачею було би використовувати там героїв, якісь такі елементи, які на поверхні мавки. Але для нас це було не цікаво. Тобто ми трошки більше заглибилися у цю історію і переосмислили мавку на все ж таки стиль сови, на очікування наших клієнтів від сови, але при цьому ми зберегли історію таку дуже аутентичну мавки. В сегменті ювелірних прикрас тільки світові бренди працювали з мультиплікаційними анімаційними героями, а в Україні ми перші. Кейс з мавкою, він фантастичний, а продажі цієї колекції б'ють усі рекорди. Всі, хто дотичні до створення продукту, ми зробили те, чого, в принципі, я не знаю, чи навіть в світі є. Більше того, це ж не просто створити кілька виробів, бо ювеліри, вони творчі, талановиті люди, вони можуть робити дуже красиві, цікаві речі. А ось створити цю красиву, цікаву річ у тиражі кілька тисяч там, виробів, наприклад, на старт колекції, це вже зовсім інша справа. Такі проєкти дуже успішні. І проєкт «Холостяк» – це дуже крута комерційна історія. Для нас дуже важливо було спланувати усі інтеграції нашого бренду, щоб вони були гармонійні, адекватні контенту, контексту. І, мабуть, це було такою рушійною силою успіху сови в проєкті «Холостяк», коли ми були дуже органічно інтегровані в контент. HeartKiss – це величезна моя любов, цей проєкт назавжди в моєму серці. Це, перш за все, дійсно була колаборація, коли Юля насамперед приймала участь у створенні дизайну. Вона приміряла усі прикраси, перевіряла їх ергономіку. Чи все добре з цими прикрасами і чи можемо ми їх далі випускати у продаж. І я вважаю, що ця колаборація – це таки для нас був величезний челендж, але ми з ним впоралися. Можна взяти будь-яку зірку, заплатити грошей і сказати, що ми щось створили, да? Лейбу, ім'я її написати на білбордах. Але ж це так не працює, тому що якщо людина просто взяла гроші і не вклалася в це, то це клієнти відчують. В колабораціях я там дивлюся, які фінансові умови, як це все буде працювати, окупність, відповідні стратегії. Більше маркетинг займається колабораціями, я намагаюся їм там не заважати. Але сам концепт колаборацій, він дуже цікавий, він спрацював, і ми бачимо, що ось цей обмін, така синергія аудиторій, вона працює. У нас колаборації справжні. Ті, хто з нами приймають в них участь, вони реально вкладаються. І для нас дуже важливо, щоб обидві сторони були залучені в процес. Тільки тоді ця колаборація може бути щирою, і тільки тоді цій колаборації повірять люди. Зустрічай нову колекцію The HeartKiss для ювелірного дому «Сова». Я так чекала запуск цієї колаборації, що я не могла піти у декрет і не стати частиною цього важливого моменту для компанії. Я настільки пристрасно відношусь до своєї справи. Бути на куражі для мене дуже важливо. Тільки тоді я можу робити якісь круті речі і заряджати свою команду. Колаборація, насправді, це величезний проєкт, величезний процес, де задіяна велика купа підрозділів, починаючи з виробництва, з арт-команди, приймають участь роздріб, візуальний мерчендайзинг, маркетинг, тобто велика кількість людей залучені в процес колаборації. Після того, як ми отримуємо прикраси на локацію, всією командою ми намагаємося якнайяскравіше виставити ці прикраси на вітрині, тобто займаємося мерчендайзингом, вивчаємо повністю презентацію колекції, влюбляємося в неї для того, щоб закохати всіх наших відвідувачів в цю колекцію.
Перше, що бачить клієнт, зайшовши в магазин, це оформлення, так, презентація вітрин, як розташовані прикраси. Так, і вони звертають увагу, що це саме колекційний підхід. В кожній вітрині представлена окрема колекція, яка має свою тематику, свою ідею, своє натхнення, так, матеріали, ті чи інші вставки. Це маленька історія. І ось це дуже сильно відслідковується, це помітно, що в кожній вітрині своя маленька історія. Буває таке, звичайно, що вся колекція викликає захват, буває таке, що деякі прикраси. Я просто в них закохуюсь. Тобто, коли я закохуюсь в прикрасу, коли я приміряю на себе, в мене така традиція, я з нею входжу в якийсь коннект, тоді я зможу презентувати її клієнту і продати її саме так, щоб це викликало захват, передати цю емоцію. Основне покликання – це перевершити очікування клієнта, і ми даруємо найголовніше – це емоцію, незабутній сервіс. Ми стаємо частиною життя клієнта, ми створюємо незабутні враження, і прикраси – це така допоміжна ланка в цьому, але саме тут відбувається магія у нас в магазині. Мене завжди надихають клієнти, які постійно в тренді і шукають щось нове, і їх цікавлять наші новинки. У нас досить багато було цікавих історій. Я пам'ятаю одну історію. Це був такий благодійний етап, коли ми продавали браслети з накладом із Азовсталі. До нас зателефонував клієнт, поцікавився, чи є вони в наявності. І коли він попросив притримати один браслет, і ми спитали, на чиє ім'я, він сказав: «Позивний Херсон». Він попросив притримати браслет, адже був приїздом в Києві і заїхав забрати цей браслет. Дуже запам'яталось. Нашу нову колекцію «Калина», яка була презентована влітку 2022 року, бабуся придбала на народження онуки жорстке кольє «Калина». Ця прикраса, вона буде як сімейною цінністю, яка буде передаватись з покоління в покоління. Такі випадки надихають, ти розумієш, що ти не просто консультуєш людину, так, і вона щось купляє, а вона, тобто, це робить частинкою свого життя, тобто підбирає для себе образи, і взагалі ювелірні прикраси мають місце в її житті. Мені дуже насправді подобається робота в компанії «Сова», тому що це крута команда, тому що це такі люди, які між собою дуже тісно пов'язані, всі допомагають один одному. Компанія «Сова» – це не тільки колеги, це не тільки масштабні локації, а це, можна сказати, величезна родина, яка завжди йде на допомогу. Наприклад, коли мені потрібно було закупити дороговартісні прилади нічного бачення, я звернулася по допомогу до своїх колег. І всі мені відгукнулися. Ми зібрали масштабну суму, закупили 4 монокуляри. Кожен хвилювався, це була масштабна підтримка. Навіть коли це було просто... Коли це важко було емоційно перенести, я приходила на роботу без слів, я розуміла, що мене тут підтримують, я розуміла, що я не одна, ми обов'язково переможемо, але відбудовувати нашу Україну, нашу економіку ми також маємо. І для того, щоб нашим дітям було де жити в яскравій країні, квітучій країні, з щирими ось такими людьми, як моя компанія, всі мої колеги. Моя історія «Сова» розпочалася восени 2016 року. Я прийшла на посаду ювелірного стиліста. Пропрацювавши не зовсім трішки, перевелася на посаду ювелірного стиліста, але в іншу локацію, це торговий центр «Лавіна Мол», де згодом і стала адміністратором цієї локації. Пропрацювала майже 5 років і на сьогоднішній день займаю посаду регіонального менеджера. Одна з цінностей нашої компанії, нашого бренду – це командність. Для мене дуже важливо створювати власну команду, яка буде досить проактивна, з розумінням буде відноситись і любити те, що вона продає, наприклад, наші прикраси. Де певно, високий результат, він прагнеться з середини. Тобто, є поставлена задача, але є ще внутрішній стержень, який прагне бути на перших позиціях, бути лідером. От саме з таких людей я формую свою команду, ми разом працюємо, ми разом один одному допомагаємо і в результаті маємо гарний результат. Для мене образ ідеального співробітника, якщо ми
так спробуємо визначити, це людина, яка відноситься до справи як до своєї особистої справи, людина, якої соромно щось не зробити, і людина, для якої в кайф зробити щось не для звітності, а тому, що в кайф зробити найкращим чином, щоб отримати найкращий результат. От ці три такі характеристики для мене це характеристики ідеального співробітника моєї компанії. І я намагаюся теж бути саме таким, тому що тільки на прикладах ми можемо щось вимагати від інших, на особистих прикладах. Коли був ковід, я як-то захворів ковідом, і такий був достатньо важкий. Мене привезли кисень, і я сидів в масці, за ноутбуком, тому що були питання. Мені говорили там зупинись. Да? Мені це допомогло скоріше вилікуватись, ніж я просто сидів би чи просто хворів. Мене мотивують працювати з людьми, коли я бачу огонь в глазах, задоволення від отриманих результатів. В компанії «Сова» сьогодні працює вже більше ніж 560 людей, і я думаю, що десь за 3-4 місяці буде вже 600. Це означає, що у мене буде більше роботи, безумовно. Але це означає, що ми не змінюємось, а розвиваємось. Ми йдемо до нашої мети, до нашої цілі, і це те, що надає сил додаткових, що все вірно, на правильному шляху йдемо. У нас 11 працівників, які зараз служать в ЗСУ. Ми дуже їм пишаємось, ми допомагаємо. Співробітники самі допомагають, допомагає дуже компанія. Компанія з великим і добрим серцем. Компанія з відкритою і щирою душею. Мене надихає те, що «Сова» допомагала не тільки в 2014 році, але й допомагає зараз. Відсилає свої кошти на благодійність і повністю нас підтримує. Ми їх чекаємо з перемогою. І я сподіваюся, що нам вдасться вже взимку в цьому році провести корпоратив, що вже ми переможемо і зможемо почати з того, на чому зупинилися. Перед війною був дуже крутий корпоратив, у нас було зірки. Це був зимовий корпоратив, і для всіх було сюрпризом, коли запросили групу «Hardkiss». Була тематична вечірка, всі дуже повеселилися. Найкращий корпоратив для мене був це коли ми грали в пінбол. Це був такий спортивний. Літній у нас був в такому дуже гарному місці. Ми туди привезли надувні атракціони. У нас залишились дуже яскраві фотографії, як пам'ять. Було дуже цікаво, яскраво, мабуть, найкращий корпоратив. Що об'єднує команду «Сова»? Гарне запитання. Я би відповів те, що об'єднує зараз нашу націю. Це гордість. Гордість людей, що вони працюють в «Сова». І коли комусь розповідають, я впевнений, що вони відчувають гордість. Я з задоволенням приходжу в офіс, бо там круті люди. І ми робимо крутий продукт. Ми робимо крутий продукт в широкому сенсі, від виробів до проєктів. Найскладніше, мабуть, просто не заважати талановитим людям працювати. Тому що у нас дуже міцна компанія, і у кожного керівника, знаєте, є така спокуса бути дотичним до усього, що відбувається, і трошки від кожного пиріжка кусочок собі десь залишати. Я сподіваюся, що я так не завжди роблю або не роблю, наприклад, якщо про мене казати. Тому що дуже важко. Команда міцна, потужна, дає круті результати. І ось не приліпляти себе до кожного результату, а ось ці вінки, знаєте, переможця, їх одягати на ті голови, які реально це заслужують. Я думаю, що це такий виклик для керівника. І не боїмося задавати незручні питання. Ми не боїмося говорити комусь, що він не правий, тому що ми знову ж таки ми не боїмося. І ось від цього з'являється дуже високий і потужний рівень дискусій в колективі, в команді. А від цього круті рішення, круті проекти, круті результати. В певний момент ми сіли подумати, а чим ми можемо допомогти.
спочатку від себе, один одному, компанії, працівникам, а потім взагалі державі. Не було жодного місяця, щоб ми не робили якийсь проєкт, не донатили. Навіть зараз ми на день народження компанії ми збираємо гроші на купівлю машин для розмінування. І такі проекти були кожен місяць. Благодійні проєкти для бренду «Сова» – це взагалі не питання, а це щось у площині риторичних питань. Тому що ми не можемо не робити їх, ми не можемо не допомагати. Важливим є те, що ювелірний дім «Сова» долучається до благодійної мети, і це було навіть до того, як це стало зараз досить популярним і актуальним. Це важливо, і коли ти продаєш цю прикрасу, досить приємно розуміти, що ти долучаєшся до чого важливого, що ти робиш благодійну мету навіть тим, що ти просто розповіла і долучила людей до цього. Для нас, як співробітників, це важливо. Для наших клієнтів це також важливо. Бізнес завжди повинен займатися благодійністю, тому що в нас іде війна, і тут колосально. Нам весь світ допомагає, а бізнес – це в першу чергу. Минулого року ми святкували 22-гу річницю нашого заснування, і 5% від продажів кожного ювелірного вироба ми перераховували у 6 благодійних фондів та організацій, які були спрямовані на підтримку ЗСУ, медиків, родин, які постраждали від війни. Кожен покупець сам обирав благодійну організацію, куди він хотів би перерахувати гроші. В результаті було закуплено 24 оптичних приціла. Ми допомогли родинам, які постраждали від війни, та відшили десятки військових жіночих форм. Наперед кошти з продажу ювелірних виробів на закупівлю кошиків для мам, сини та доньки, яких боронять Україну. Ми подарували їм ці кошики, подарували теплі слова та посмішки. У лютому цього року ми вже зробили 3-ю колаборацію з брендом Фролов. Кожного разу, коли ми робимо колаборації, ми намагаємося привернути увагу до соціальних тем, і тому творчу співпрацю наповнюємо глибоким змістом. Кожна прикраса, кожна ідея, в неї є особливий сенс. Як з точки зору дизайну, так і з точки зору соціальної складової. Це була головна умова взагалі співпраці з Ванею, тому що для нього дуже важлива допомога. І зараз цього року стартувала вже 3-я колаборація з Ванієм. І головна мета цієї колаборації – це медична допомога на передовій для військових. Ми збираємо кошти на турнікети. Наша мета спрямована на підтримку парамедиків, госпітальєри. Проєкт «Азовсталь», я вважаю, був проєктом року. Разом з платформою United24 ми зібрали майже 287 мільйонів гривень. Було виготовлено 100 тисяч браслетів на нашому виробництві, декілька етапів нашими ювелірами власноруч. «Азовсталь» була остання, і вона була в обмеженій кількості. Тисячі людей хотіли мати цей браслет, хотіли його купити. Задум проєкту був, що зробити щось недороге, щось, що можна масштабувати, виготовляти тисячами за дуже короткий термін часу. І привезли нам кілька шматків цієї сталі. Я її пам'ятаю, я її тримав в руках. І нам треба було з технологами виробництва щось вигадати, як ми можемо це робити. Я зберіг шматок блокноту свого, в якому намальований ескіз, один з перших. Як би це могло виглядати? От ці перші такі замальовки, які ми разом з командою виробництва думали, що ми можемо зробити. Почали пробувати, показувати. Багато часу погоджували, колір мотузки обирали, мабуть, дуже довго. І врешті-решт був затверджений ось цей зразок. Але всередині команди такий дуже напружений період був, тому що всі наші облікові системи навіть не були готові до такої кількості операцій. І ми потім ще більше тижня після того, як перший пул закрився, наша система просто опрацьовувала ті платежі. Ми втратили продажі в інтернет-магазині, тому що сайт просто лягав і не витягав. Ми там приходили до нашого керівника e-commerce, який запускав продажі браслетів «Азовсталь», коли кожні 5 хвилин у нас падав сайт в момент запуску.
Ми просто приходили і стояли над ним, щоб хоч якось його підтримати. Можна сказати, що ми злетіли в стратосферу. Тобто це був дуже складний, але й дуже крутий проєкт, який дуже високо підняв планку для бренду «Сова». Браслети Азовсталь – це символ незламності. Їх носять військові, носять журналісти, політики, голлівудські зірки. Вони є уособленням віри в силу України, в ЗСУ, в нашу велику перемогу. Колекцію «Калина» ми презентували в колаборації з платформою United24. Кожен покупець, який робив покупку, автоматично долучався до збору коштів на медичні потреби. Мені здається, що, знаєте, коли для продукту з'являється особливий час, його актуальність, і «Калина» була саме такою колекцією, коли вона була дуже актуальна. Олена Зеленська обрала дуже важливу для нас прикрасу з колекції «Калина». Це був один із міжнародних заходів. Ми їй дуже вдячні за цю підтримку. Вона виступала і всі бачили цю прикрасу. Вона така дуже привертає увагу. Ми її випустили у серпні минулого року. Ми всі пам'ятаємо, що відбувалося і що відбувається і досі. І контекст цієї колекції, він дуже такий і патріотичний, але й дуже важкий з точки зору емоцій, які ми всі відчуваємо. Це як символ єднання. Ці грона калини, вони збираються в кетягі, так само українці, в боротьбі за своє. Тобто в ній от поєднано все. Так, мені подобається колекція «Калина». Калина. Вона дуже цікава. Як користувач я б її придбала. Моя улюблена колекція – це бріз. Мені дуже подобається колекція Garden. Напевно, колекцію Garden. А моя улюблена колекція – це колекція Мавка. Мені, чесно кажучи, дуже подобається Bloom, бо він дуже ефективний, круто продається вже багато років. Колекція бренду – це як діти. І немає дітей, які є улюблені, більш улюблені або менш. Без команди ніякої реалізації не було. Це як футбольна команда. Кожен має свою роль, кожен знає, що він робить в компанії, яка його функція, за що він відповідає. Команда – це найголовніше. Це все роблять люди. І, мабуть, це головний інсайт. Я бажаю нашій команді, нашій компанії розвитку, великих ідей і справжніх перемог. Я би хотів побажати компанії просто продовжувати робити те, що ми зараз робимо, бо це потужний розвиток, це крута динаміка. У нас дуже цікаві, круті, амбітні плани, і ми їх, я впевнений, що втілимо. Собі я би побажала розуміння, що немає обмежень. Мріяти і ці мрії здійснювати. Я бажаю щирості, щоб кожна наша задумка мала успіх. Бажаю собі всесвітнього визнання. Відкривати нові магазини. Невичерпного джерела натхнення. Швидшої перемоги. Процвітання, більше колаборацій. Працювати, створювати нові колекції, про які будуть говорити дуже довго. Завжди розвиватися, завжди досягати найбільших висот, які тільки можливі. Те, що відбувається між командою, між засновниками, власниками, це відчуття довіри, це відчуття енергії, це точно має. Це по-іншому не пояснити. Вони роблять круті речі, вони роблять круті проєкти. Не якась одна людина, якийсь гуру, хтось дуже творчий, все в такому дусі. Люди, які працюють в «Сові», вони неймовірні.